Доброго вечора, Катю. Добрий вечір. Дякую за можливість говорити сьогодні. Покликали вас для того, аби от з перших уст почути про те, про що всі фотографуються ціле літо, принаймні там 80% тих, хто є в моїх друзях у Фейсбуці, і не тільки в ньому, зробили селфі із того місця, яке ви з вашими, не знаю, колегами, приятелями, однодумцями зуміли організувати в центрі міста «Мір 2.0». Але не тільки про це будемо говорити, тому що спектр того, чим ви займаєтесь, широкий. Говорила вже вам перед ефіром, і ще раз хочу проговорити це для наших глядачів. Кличемо в програму людей, які міняють реальність навколо себе. Мені здається, вам це вдалося. Отже, «Мір 2.0». Чия це ідея? А головне, мабуть, це цікаво не тільки мені, як вам вдалося отримати дозвіл власника чи, скажімо так, орендаря приміщення туди інтегруватися? Тому що багато років ця будівля в центрі міста, це окраса, мені здається, міста, стояла ніким не тронута, і, окрім часу, який її руйнував. А тут бац, і там осередок Тусача в Кропивницькому. Так, осередок розумного дозвілля там і народився. Ну, дивіться, я вважаю, що все в світі виходить за якимось великим задумом і, можливо, за нашою, за поштовхом нашої енергії. Ще в тому році я підсіла на всі відео з Альоною Гудковою і дуже хотіла нам майданчик. Ми намагались біля Кропхабу зробити такий, два івенти у нас було на майданчику, але вони некомфортні і незатишні, як би ми там не намагались зробити. На фото все було непогано, але мало місця, мало людей можна було залучити. І ковідні умови також нас ставили в те, що треба open air, так, щоб було свіже повітря. Тоді ми можемо набагато більше проводити заходів. Я їздила по всьому місту, заглядувала різні заброшені майданчики, заводи, там якісь місцини саме в центрі міста. І мені дуже хотілося щось таке для нас. От прям, ну знаєте, так хотілося, щоб прям тупотіла нога. І у нас наша художниця з нашої кропхабівської банди, вона завжди казала, оцей мір, я щось відчуваю, щось ми там зробимо. Це ще було на початку, коли ми тільки кропхаб фарбували, малювали і створювали. Ну, думаю, ну окей, можливо, вони там, ці жінки, щось бачать, щось знають. І навіть не могла мріяти. Але, ви знаєте, всі знайомства – це як пазл, який складається в щось конкретне і в велику візію, в велику картинку. 5 рукостискань? Типу того. На нашому... Коли ми знімали шоу «Хочу тут жити», у нас була команда Аліна та Віталік. Ну, тобто, я підписалась на них, вони вибули, мені здається, в першому, ну, в перших передачах вони вибули. Але ми підтримували зв'язок, я за ними слідкувала, і зимою Аліна виставила пост, репост чийсь, що фотографія миру, і ми шукаємо, ну, ми хочемо розвивати це приміщення, шукаємо активних людей. Я написала зі сторінки Кропхаб, що Кропхаб радо долучиться до будь-якої ініціативи, підтримує, допоможе розвивати. Тобто, ну, я зрозуміла, що ось воно, це наше, це саме те, що ми хотіли. Ну, я думала, можливо, чи передасть Аліна, чи не передасть, чи, ну, цей зв'язок відбудеться, чи ні, але через 3 дні мені перетелефонував Максим. Ми якраз оформлювали, в цей день ми мали оформлювати квартиру для Лєни і Сережі Іліна по проєкту. І він мені перетелефонував, каже, добрий день, це Максим Шаров, ну, мені дали ваші контакти, хотів би з вами зустрітися щодо цього приміщення. Думаю, ну, чи це наразі, чи не наразі, мені через годину їхати до нотаріуса, допомагати з цими всіми документами. Думаю, ну, добре, піду. Пішла, і вже за 3 хвилини спілкування я розуміла, що у людини також, ну, скажімо так, це представник молодого покоління сім'ї, яка, в принципі, має тут найбільшу частину нерухомості в місті. І десь наші погляди співпали, і десь вже ця ідея приблизно була сформована у нього, але, ну, зрозуміло, коли ти не маєш досвіду робити, немає команди, немає взагалі розуміння, як, ну, кого можна сюди звести і як це може бути. Тобто в нього було розуміння, що, в принципі, можна щось подібне зробити з приміщення, не вкладаючи дуже багато коштів, не роблячи ремонт. І, ну, за 3 хвилини спілкування ми зрозуміли, що дуже багато дотичних є моментів. Я дала, ну, своє, скажімо так, резюме коротке, і, в принципі, ми одразу вдарили по рукам, що він доручає мені
займатися розвитком цього простору. І, ну, я так і сказала, я можу взяти, мені треба гарантії, що якщо ми сюди вкладаємо щось, так, свій ресурс, свій час, що за півроку, тобто я хочу тільки літній майданчик. В мене, я розумію, що фінансово ми ніяк не зможемо працювати всередині, це якщо в нього буде мотивація, то ми можемо там, да, розвивати, я можу там якісь, як, ну, радити і комунікувати. Я попросила літній майданчик, розказала, як я його бачу, що тут буде і що мені для цього треба. І одразу, ну, тобто, ми домовилися, що на теплий період, тобто це десь 6 місяців, ми повноправні там, якби, господарі. Так. Катя, ви юридично якось закріпили цю домовленість свою, чи це не є необхідністю? У нас є домовленість, як між фізичними особами, про певні моменти, тому що мені треба, потрібні були гарантії, ну, як і йому потрібні були гарантії, але, в принципі, це вже сталося після того, як ми провели відкриття, і після того, як ми пережили всі ті 3 місяці підготовки до відкриття безпосередньо. Знаєте, цікава річ, про яку ви розказали, що це молоде покоління людей, які є власниками чи орендарями, які є, скажімо так, розпорядниками значної кількості нерухомості, в тому числі в центральній частині міста. І от така ідея народилася саме в представника молодого покоління, тому що, очевидно, можливо, він якось, ми можемо тільки фантазувати, да, якось інакше мислить. Тепер хочу або впевнитися в цьому, або ні. Комерційну вигоду має якусь родина Шарових із цього проєкту? Комерційний зиск. Давайте, ну, тут на яблучках можна це легко порахувати. Все те, що здається в оренду в самому приміщенні, тобто там невеликі гроші, вони покривають реально витрати на утримання будівлі. Це охорона, світло, вода. Зрозуміло, що нічого ще не відбилось того, що було вкладено, тому що повністю переклали плитку, відливи зробили. Ну, це така непомітна робота, ну, навіть той санвузол треба було зробити, але це ж все вкладались кошти. Звичайно, кошти чиї? Власника. Звичайно, що ми розуміємо, у кожного своя мотивація, і там до кінця я не можу там казати за чиюсь мотивацію, що це була там праведна ідея і ось так. Але зірки співпали, що у їхньої мотивації, що у моїх можливостей і мого бажання, і ми, знаєте, в потрібний час знайшли один одного, і так воно і вийшло. І, тобто, ну, можемо зрозуміти, так, що все те, що здається в оренду, воно покриває витрати, ну, можливо, там 2-3 тисячі ще залишається на розвиток простору, але ж це не ті гроші, до яких звикли такого роду бізнесмени. Ось, тому, звичайно, для них це теж певний такий соціальний імпакт, якщо можна так сказати, так? Ну, особисто для мене, як для людини цього покоління, ну, 30-річні, так? Важливо, знаєте, ми не відчули того жаху, ну, так сильно, як, наприклад, наші, ну, навіть не наші батьки, а от 40-річні, наприклад, так? Коли ти в 90-х саме виживаєш, коли в тебе твої потреби на базовій щаблині масла у піраміди, так? Тобто тобі треба тепло добути, світло і таке інше. А ми це все не так помітили, тому коли у нас забезпечено поїсти, там, да, квартира, якось ми одягаємось вже, хочеться чогось більшого, не тільки просто заробляти, щоб забезпечити свої потреби, а й щось робити, щоб отримати результат і побачити, от відчути ось такий от, ну, глобальний результат. Я думаю, що історія з мотивацією, да, безумовно, ви праві в тому, що якщо людина там перелякана і голодна, то вона навряд чи буде думати про духовне. Але історія з мотивацією, вона в кожного все-таки, мабуть, своя, бо я знаю багатьох представників, хто не просто піраміду масла вистроїв, а вона в них, знаєте, в кілька уже рівнів, але це не мотивує їх бути соціально активними, ні, соціально корисними, я би так сказала. Я ні в якому випадку не кажу, що мати зиск із цього проєкту – це там негативно. Те, що цей проєкт почав функціонувати, це взагалі дуже круто, тому що є багато закинутих будівель, вони чиїсь, вони стоять, і вони захламлюють кадр, я би сказала, коли ти дивишся очима на це місто, воно не викликає в тебе бажання, ну, якби дивитися в той бік. Мені просто було цікаво, ну, типу, рівень комерційності цього проєкту. Ви комерційно зацікавлені в цьому?
У мене немає фінансових інтересів в цьому проєкті. Ну, звичайно, там, якщо в мене якихось там 500 гривень в тиждень випаде, я як проїжджу на таксі для того, щоб зробити там щось. Uh-huh. Але я туди ще не інтегрувала комерційну складову, тому що я розумію, що коли я почну гнатися за комерційною складовою, тоді понизиться ось ця віддача моя енергетична. І, ну, тобто, ти будеш дивитись вже не зі сторони, чи класний вийшов захід, чи класно було людям. А ти чи будеш, прибутковий. Чи прибутковий. Це буде, ну, ти будеш просто... Це буде понижати рівень твоєї зацікавленості, і плюс по-іншому будуть залучатись люди. Uh-huh. Тобто зараз, коли я чітко розумію, що для мене це не комерційний проєкт, я кличу своїх однодумців, які також можуть зробити це на некомерційній основі. А якщо я буду тут заробляти, то я не зможу людей запросити, не оплачуючи їх труд, тому що це некоректно, і в моїй системі координат так не прийнято. Тобто я не можу користуватись людьми. Навіть, вибудовувати такі стосунки. Знаєш, ти мені, а я тобі, можливо, колись там щось. Тому тут я буду будувати, у нас це статем наша проблема, ми так будуємо будь-які бізнес-стосунки або людські стосунки. Спочатку всіх накормити, а потім вже собі що залишиться. Тобто я розумію, що це для мене вже буде 100% провальний проєкт, тому що я буду і тут понижу, і тут підвищу свої очікування, і це буде не на часі воно. Можливо, через рік, через два, ми, коли вистроїмо всю свою систему, ми зможемо правильно інтегрувати комерційну складову, і щоб у мене з кропхабом було. Це так. Дасть вам більше можливостей. Так. Тому що це приведе інвестиції, цей куточок стане більш, скажімо так, затишний. Сьогодні там вікон немає, ми з вами про це говорили перед ефіром. Як мінімум, там з'являться вікна. Да? Так. Але так, мабуть, він виросте в ціні для відвідувачів. Хоча мені здається, знову тут можна гратися, балансувати і зробити так, аби це було і комфортно, і доступно. Це все можливо. Я ж кажу, коли ти не гонишся за якимись екстра прибутками, тобі набагато легше організовувати це. Ми це відчули, для того, мабуть, і стався зі мною кропхаб. Тому що я до кінця не розуміла, чому це зі мною відбувається. Мабуть, тому він і стався, щоб я навчилась цьому, що можна за допомогою... Я завжди казала, що людський капітал, він найважливіший. Для мене стосунки з людьми – це архіважливі стосунки. Я тому так і вибудовую, щоб це була довгострокова співпраця, довгострокові відносини. І ми завжди зможемо бути так чи інакше один одному корисними. Я бачу, що та команда, яка зараз формується, це саме ті люди, з якими можна працювати, саме з тими принципами, жорсткими принципами, які в нас вже сформувалися. Про команду поговоримо зараз, але ще свою ремарку хочу вставити. Те, що люди так пішли до вас, про це розповідав мені, я ж кажу, кожен, мабуть, другий знайомий, що класно, що з'явилося таке місце, куди ти можеш прийти і побачити людей, які так не женуться за заробітками, а хочуть просто поговорити про там якісь речі, які їх поєднують. Такий запит в кропивничан був, є. І це круто, що є платформа «Де». Тому я думаю, що комерційна складова, мабуть, цього б не зіпсувала. Тут питання тільки балансу. Тому що якщо стрельне там ціна перебування кропивничанина там високо, то це стане клуб зачинених дверей. Про ваших однодумців. Одному тягти такого воза, мабуть, було би складно. Звідки беруться люди, хто думає, як ви? Все, розумієте, у нас історія вся почалась з початком війни. Коли поставили палатку на Богдана Хмельницького, багато людей ще з тієї палатки перекочувало у кропхаб. Тобто це наші, як хтось писав в коментарях, що є оновлений склад, тобто молода команда, і є наші дівчата, наші берегині, ось ті, які до кожної ідеї, для них вони досить агресивні, тому що вони занадто молодіжні, занадто нестандартні, занадто провокаційні. Але вони, знаєте, підтримують, тому що вони вірять в нас настільки, що це спрацює і так треба. І ось цей тил, там 5 дівчат, які, основна діяльність для яких – це допомога військовослужбовцям, і з якими ми і створили кропхаб. Ось вони, знаєте, для мене були тими стовпами, на яких і трималась віра в те, що у нас вийде.
Потім додались молоді, завзяті з проєкту «Хочу тут жити». Дуже багато у нас молоді. Нарешті, ну, тобто, коли ми створювали CropHub, в мене був запит, я страждала, що молодь не бачить цього простору. Думаю, ну тут же класно, ми проводимо такі заходи. Я і ставила на рекламу, і таргет, і, ну, тобто, там повністю SMM-ом я сама займалась. І викручувала, і з університетами спілкувалася, але, ну, знаєте, не було тієї складової, що те, що ми підживили на мирі, так, це ти веселишся, ти розважаєшся, ти їш, п'єш, можливо, навіть кальян куриш, ой-ой-ой, так, але в той же час ти пізнаєш щось нове, розвиваєшся, ти чуєш ті меседжі органічного патріотизму, любові до свого міста, ось такі якісь штуки, які потім формують. Тобто ви дозволили людям отримувати задоволення від того, що вони перебувають на цій платформі, а не тільки виховний елемент. Виховний елемент, так. Тобто ми поєднали. Ваші це. Шляхи розійшлися з тими, хто був стовпами CropHub? Ні, ми досі. Вам не сказали... Ні. Кальян, Катя? Я так і пояснювала їм. Я так і пояснювала, що, в принципі, ми ж розуміємо, що це комерційна діяльність орендарів. Вони хай роблять, але я всіх орендарів я допомагала заводити на майданчик, тому що мені важливо було, щоб наші погляди і наші там якісь принципи співпадали. І я мала розуміти, що якщо я кажу, що це неприйнятно у нас буде, вони цього не роблять. І, в принципі, у нас це було погоджено і з Альоною, і з Сашою, і з Володію. Тобто ми з усіма це погодили, і ми були в одному дискурсі, це було чудово. Якщо ваші орендарі змінять напрямок і там, ну, скажімо, будуть якісь речі за їхні ініціативи відбуватися, які вам не органічні, ви будете шукати іншого місця? Я думаю, що ми знайдемо компроміс. Я думаю, що ми знайдемо компроміс чи розділимо сфери впливу, так? Тобто ми будемо конкретно позиціонувати це як якийсь комерційний продукт, який не стосується нас. Ну, тобто я думаю, що ми в будь-якому випадку знайдемо компроміс, але і орендарі розуміють, що ми даємо цьому простору, що, в принципі, люди йдуть на не на поїсти конкретно, да, тому що є альтернатива по всій Дворцовій, а йдуть на той контент, який ми там створюємо, і це якби основна ідея. Угу. Тому я думаю, що в будь-якому випадку ми знайдемо компроміс. Якщо ні, то це вже інша історія. Про контент. Чи вам вистачає потужностей Кропивницького культурних для того, аби заповнити ваш простір нашими місцевими хлопцями, дівчатами? Чи ви аутсорсите інші міста, інші області? Ви знаєте, у нас був таке активне літо, мені здавалося, що місяць за рік. Коли перший місяць пройшов, ми не розуміли, що це тільки місяць пройшов. Нам здавалося, що ми на кожного дня заходи, що це вже півроку пройшло. І нам, в принципі, вистачало контенту, але потім вже десь ми почали повторювати ті ж акустичні п'ятниці, це одні й ті самі люди, тому що молоді, яку ми запрошували, ну вони ще, я розумію, що, ну, ми позиціонуємо себе як майданчик розвитку, тобто ти можеш прийти, пограти, але все одно треба виховувати, щоб вони з повагою відносились до слухача. Якщо вони розуміють, що цю пісню вони ще не тягнуть, то краще там обійтись там іншими трьома піснями з репертуару, так? Тобто ці моменти також ми виховували, але і в той же час ми намагались дати їм можливість виступати, тому що, ну, я особисто розумію, що дома грати на гітарі і грати перед публікою – це зовсім різні речі, і це дає тобі простір для росту. Ось, але те, що, ну, я пам'ятаю першу свою міні-стратегічну сесію для CropHub, ну, це були там якісь питання, я просто накидувала того, що ще паралельно там з трьома людьми спілкувалась по робочим моментам. Я чітко пам'ятаю, що нас люди самі знаходять і пишуть нам. Я собі так записала, що люди самі знаходять і пишуть нам. Я записала, що там був літній майданчик і ще один простір. Якось це назвала, що, ну, типу, як ми розгалужуємось. І так воно і виникло. Ну, я ж кажу, що тут вже просто енергія, яка може рухати твоїми мріями. І у нас все те, що було не наше, це був мармур з Харкова, проєкт поезії, презентації книг, хто ще, канадський історик до нас приїжджав. Тобто це, в принципі, вже люди самі до нас зверталися і казали, ми хочемо вас провести, нам вас порадили. Тому що вони розуміли, що ось саме цей простір буде органічним для такого заходу. Тоді всі оргмоменти – це ваш клопіт? Де поселити, чим годувати, куди провести? В залежності від, ну, наприклад, з мармуром так і було, тобто ми кинули клич, тому що вони як мандрівні поети, для них було принципово, щоб їх просто підселили до себе хтось, ну, тобто це як момент цього обміну.
І ми також кинули через себе клич і знайшли дівчинку, яка згодилась їх у себе залишити переночувати. Там якісь, якщо це їхав коли театр, у нас мав бути театр з Києва, дуже класний, на жаль, не вийшло у нас тоді організувати, але ми обов'язково весною повторимо цю спробу. То так, це повністю там забезпечити їх райдера, це повністю був наш клопіт, і ми розуміли, що там театр складався з 13, з співачкою 14 людей, тобто їх треба було всіх привезти, розселити. Ну, тобто це був геть не комерційний проєкт. Ну, все, що б ми заробили, ми б віддали б за, ну, для того, щоб вони приїхали організувати цей приїзд. Але мені так хотілося, щоб ми привезли Київський театр на альтернативний майданчик. На жаль, не вийшло, але я впевнена, що ще щось вийде. Є такий момент, що можна якби залучати кошти спонсорів. Але кожна, ну, я розумію, що кожна залучена тисяча гривень від когось, вона мене ставить в те, що я буду віддавати залежність. Да, вже в два рази більше ресурсом, часом або своїми якимись можливостями. Тому я не дуже гарно ставлюсь до цього. Але є люди, які готові нам там допомогти своїми зв'язками, якимись моментами, чи просто провести на нас захід, оплатити всі, тобто ведучого, фотографа, там ще когось як вдячність для нас. Тобто такі співпраці мені дуже подобаються, тому що люди дійсно підтримують і бачать потенціал в нашому майданчику. Класно, з того, що я почула, стало зрозуміло, що ви рушійна сила, але є багато людей, в Кропивницькому в тому числі, які готові щось робити не за гроші, а просто через те, що є такий поклик душі, як ви сказали, вже всі потреби базові забезпечені, відтак людина хоче робити щось більше, ніж просто споживати, і це дуже круто. Про взагалі історію з волонтерством, з громадською активністю вже стало зрозуміло, що ви заробляєте чимось іншим. До речі, чим? Заробляє мій чоловік взагалі. У нас так склалось, яка наша історія? Я 12 років заміжня, і був період, коли основний добитчик в родині була я. І потім в один момент, ну, можливо, я ж кажу, як це астрологи кажуть, я йду по своєму шляху, так? Я відчуваю якісь такі моменти в житті, коли мені потрібно щось зробити. Я попросила його, кажу, мені треба відпочинок, я хочу передихнути, зрозуміти, що мені треба. Тому що та діяльність, яка приносила нам дохід, вона, я розуміла, що це не, ну, не перспективне, і це не те, що мене буде розвивати як людину. У мене завжди був такий поклик робити щось грандіозніше. Я зараз приблизно повторюю свій сценарій, такою, якою я була в школі десь в 10-11 класі. Ну, тобто це проведення заходів, парламент, там обласний парламент, я була чи якимось президентом, чи ну, кимось я там була. Ні, за соціальну політику я відповідала, да, те ж саме. І проводила заходи, була організатором, була там відповідальною особою там, на всю школу, на всю паралель. Тобто я зараз повторюю, ще я вела три програми «Варіант 14-20» на каналі «Кіровоград». Тобто ну, я реально повторюю свій сценарій, але в масштабі, в тому, що я от насправді зараз хочу. І був момент, коли я попросила його, мені треба пауза, давайте на себе візьмеш заробіток. Він погодився. І я розуміла, що таким чином я дам поштовх йому, тобто він зрозуміє всю відповідальність і візьме її на себе як чоловік, тому що ми однолітки, і тут також є певні моменти. І так зараз і відбувається, що мій чоловік з моїм батьком, вони заробляють, у них є бізнес, автосервіс, велика база, тобто у них там і автомийка є, ось, а ми з мамою якби... Вже так склалося, що ми зараз на цьому. Ну, звичайно, в мене є там якісь невеликі прибутки від якоїсь консультативної роботи з попередніх років. Там я допомагаю іноземцям там по Ukrainian Affairs, знаєте, справах по Україні, тобто там щось вирішити, там щось організувати, тобто там є якась подяка. Але це, ну, це не той дохід, про який можна казати. Зараз був класний кейс. Зараз так можна казати, про те, як можна вирівняти гендер, починаючи з власної родини. Слухай, я заморилась, тепер ти. Окей. І помінялися ролями. Це класна штука. Але тим не менш, про, ну ясно, цим не заробляєте, з'ясували, чим заробляєте, точніше, там, на які кошти живете. Да? Але звідки оця історія про волонтерство? Ми спілкувалися в цій же студії, за цим же столом, з вашою мамою. Ви нам уже зізналися, що з татом у вас теж, у нього теж є такі схильності. Так, так. Що це? Звідки воно береться? Чого я про це питаю? Я цю тему досліджую останніх там, типу, кілька тижнів, можливо, навіть довше. Ми кликали в гості Володимира Лебедєва. Мені цікаво, чому в одних людей є поклик
робити світ іншим, кращим, а в інших людей він ну просто глухо відсутній абсолютно. Звідки воно народжується? Ну, ви знаєте, мені здається, це ще з дитинства. У кожного, у нас в сім'ї, у кожного покоління був своя можливість робити ось ці речі на благо. І також я ось нещодавно читала записки Жені Ткаченко з приводу волонтерства. Вона ж очолювала там волонтерський табір, і там вона писала про мотивацію, що надскладна тема – це мотивація волонтера, коли волонтер розуміє, що він не просто такий весь білий і пушистий, а у нього є особиста мотивація. Це або визнання, або закриття своїх якихось гештальтів, або якщо ти щось не зробив в житті, і зараз ти це робиш, ти виправляєш там свою помилку чи якийсь такий момент. Там допомога людям через те, що не змогли тобі допомогти, наприклад, але ти відпрацьовуєш це, допомагаючи людям, тобто вирівнюєш цей баланс енергетичний всередині. Але, звичайно, це все одно йде від того, як повелось в сім'ї, як виховували в родині твоїх батьків. В мене бабуся завжди, вона всім допомагала. Ну, тобто, не дивлячись на те, де вона працювала, скільки вона заробляла, вона допомагала, ну, X3 просто. Всіх кудись влаштувати, допомогти з роботою. А якщо він не путьовий, чи вона не путьова, ще раз допомогти. Ну, тобто, це було, ми це все бачили, ми на цьому росли, і так само мама моя, в неї був цей запит дуже давно, але знаєте, як в тебе є який запит, але ти неприкаяно щось робиш і не відчуваєш сатисфакції. Угу. Тобто ти можеш заробляти, ти можеш комусь допомагати, але сатисфакції як такої ти не відчуваєш. Бо не структуровано. Так. Немає оцього результату. Угу. Ну, чесно, я отримую кайф від того результату, який я бачу. Я бачу це масштабування, і це просто, ну, це те, заради чого я і як волонтер. Ну, тут складно вже назвати волонтерством в класичному розумінні. Так, я працюю кожен день, не отримуючи зарплату, на благо там людей, суспільства і, ну, суспільства, да, це так масштабно, але суспільства Кропивницького, молоді Кропивницького, громади. Так. І, але ж я бачу результат, я це роблю для того, щоб коли моя дитина виросте і люди ці молоді виросли, у них було комфортне середовище, і вони створювали вже мені те середовище, в якому я буду жити, буду ставати літньою, так, і виходити потім, ну, не виходити на пенсію в класичному розумінні, але те місто, в якому я буду жити через 20 років, будуть створювати ті діти та молодь, з якою ми спілкуємося зараз. І те, що ми їм підсадимо, підживимо, які поняття, яку взагалі ідею. Ну, а ми можемо це зробити. Ми вже такий мінімальний рупор у нас вже є, і ми можемо говорити, і ми можемо цю комунікацію інтегрувати через задоволення, через вечірки, через тусовки. Ми можемо це інтегрувати в молоді. Я завжди кажу, коли у нас є якісь дискусії з приводу будь-яких питань, я кажу, треба розмовляти на одній мові з молоддю і з людьми, з вашою цільовою аудиторією. Якщо їм подобаються розваги, і їм, ну, чесно, не цікаво ходити на просвітницькі лекції. Так, зробіть 5 розваг, а на 6-ту просвітницьку лекцію їм буде цікаво, тому що, ну, ці люди круті, вони роблять круті івенти, значить, і лекція буде також цікава. Ну, і лекцію можна дуже по-різному формувати. Про сатисфакцію волонтерів я знаю, приклади багато, коли так дійсно люди позиціонували себе як ті, хто робить благо, не чекаючи за це дяки, будь-якої, да? Але потім, зрештою, ставало зрозуміло, що вони отримували дивіденди або фінансові, або посадами, або я можу продовжувати. Угу. Ви стали депутаткою. Я не кажу, що це пов'язано, але все-таки ви стали впізнаваною спочатку як громадський активіст, як волонтер, а потім уже депутаткою. Чи навпаки? І чи за вас торгувалися політичні сили? Тому що взяти до себе в список пізнаване обличчя, ну, особливо зараз, коли законодавець сказав «рівняйте гендер», треба було знаходити жінок, які собою щось би являли. Ну, не просто ж напакувати, чим доведеться, знаєте, партійні списки. Звичайно. Ну, дивіться. Вас сватали в різні політичні сили? Ну, у нас, ми ж принципові, у нас принципова позиція. Ми поважаємо нашого очільника, і ми поважаємо
демократію України, у нас є чіткі погляди. Там у мене і у мами, да? Тобто за нас, за, ну, моя мама була першою кандидатурою, кого сватали, просили і дуже хотіли. Вона тоді не розуміла, ну, тобто у нас також бувають через це дискусії, тому що я кажу, якщо не ти, якщо не я, то хто? Візьмуть когось іншого, кого інші вона, до речі, погляди. Мені вас цитувала саме цю фразу. Да. Ну, от, і, тобто я дуже сварилась, чому вона не пішла. Вона вирішила, що їй тоді не до цього, недоречно, і тоді і ковідні були ці всі питання, і ми, як фонд, займались ковідними питаннями також. І, ну, тобто, знаєте, як втомилась і не побачила в цьому шляху розвитку. І вона просто мене порекомендувала. Я собі займалась своєю діяльністю, тобто, ну, зрозуміла, в своїх колах я вже була так чи інакше впізнаваною. І це було дві паралельні історії. Початок проєкту «Хочу тут жити» і депутатство. Тобто я паралельно заповнювала документи туди, тому що, ну, сказали, треба підтримати. Я розуміла ту політичну силу, яку я підтримувала своєю кандидатурою. Тобто для мене це було абсолютно органічно. І я дійсно хотіла, і плюс це перегукувалося з нашим проєктом. Тобто це було все, для мене це була абсолютно органічна історія. Я розуміла, що вірогідність того, що я пройду, тобто, ну, як я кажу, я не з вашої колоди карт, я не знаю, як там воно все працює, що треба, хто там розказує щось, плати, не плати. Ну, тобто не було ні пропозицій, ні умов. Ну, я розуміла, що я собі рухаюсь своїм шляхом. Воно вийде, то вийде, не вийде, не вийде. Тобто в мене не було амбіції саме пройти в виборах. Mm-hmm. Цього не було. Але я розуміла, що моя кандидатура дає більше партії, ніж партія може дати мені. Тобто я це чітко усвідомлювала, але в той же час я розуміла, як я зможу підсилити, тобто що я зможу дати вже працюючи в цьому. І мені дуже сумно, коли інші громадські діячі чи активні там дівчата кажуть, все погано, все погано, все жахливо. А чому ви не балотувались? У вас була можливість щось змінити. Якби ви пройшли, чи якби вас, ну, вважали тою кандидатурою, яка має пройти, так, вам би допомагали, наприклад, якось там, ну, інформаційно, скажімо так. Чому ви не спробували пройти і щось змінити? Ну, чесно, іноді мені здається, що на нас, на молодих от дівчат, хто зараз в міськраді дивляться, знаєте, як на таких дітей-максималістів. Ось, ми зараз все поміняємо, все буде краще, все ми зробимо. Ну, і для них, можливо, це десь смішно. Але я розумію, я вже бачу... Для старожилів? Так. Да. Я вже бачу, як моє внутрішнє прагнення до змін, до чогось кращого, ну, має результати. Результати, які, ну, підкріплені просто людським фактором, знайомствами, відносинами гарними і ось тим, що в мене є підтримка. І тобто це все-таки інструментарій, воно вам стало корисним? Ви можете використовувати депутатство для того, аби робити те, що ви і до того робили, тільки в якості волонтера? Безумовно. Тобто для мене це адміністративний ресурс, це можливість робити те, що ми робимо, але вже більш інституційно і більш систематично. Тобто я можу взяти, ну, додати до того, що це просто несеться, да, там, мій поклик і поклик моєї команди там щось робити, я можу це вже загорнути в якусь більш суттєву обгортку, я вже можу дати цьому якийсь ресурс, людський, наприклад, чи підключити якусь програму, да, і, можливо, я про щось не чула. Це щодо наших напрямків сталих. Безпосередньо для себе, як для жінки-депутатки, я обрала напрямок, з яким я працюю, це протидія домашньому насильству. Я навчаюся, ну, бути експерткою від Фонду народонаселення, щоб ми ж взяли програму на 3 роки від Фонду народонаселення плюс субвенцію 4 мільйони на капітальний ремонт, на будівництво придулку для осіб, які постраждали від домашнього насильства. І ми будемо як експерти інтегрувати це тут. Це дуже велика робота, об'ємна, вона екстра масштабна, тому що всі суб'єкти, які задіяні, у кожного свої робочі програми, свої директиви, свої якісь алгоритми, і це все не узгоджено. Нам це треба все узгодити, інтегрувати. І я більш за все, знаєте, не люблю... Зробили, показали, і все, і воно не працює. Це дуже, ну, це
Популізм. Популізм, мотивація ніяка щось робити. Я хочу, щоб воно так запрацювало, щоб ми дійсно створили безпечний простір в Кропивницькому, щоб дійсно ми відчували, що є можливість розірвати це коло насильства, що є можливість у кривдників стати гарними батьками, гарними чоловіками чи у жінок. Ну, тобто ми також говоримо, чому у нас завжди кривдник – це чоловік. Насправді це не так. Це може стосуватися дітей, підлітків і літніх людей. Це дуже великі проблеми. Це має стати спочатку видимим, тому що воно у нас невидимо, у нас статистика така, що начебто нічого не відбувається. Угу. Але насправді все відбувається і треба з цим працювати. Цей шлях я для себе обрала, і я розумію, що я його доведу. Це буде результат, і я розумію, що вже ж ресурси є, фінансування від ООН, фінансування з державної субвенції, все, це твій проєкт, візьми, зроби, доведи це вже до того, як ти це бачиш, і є ресурс. В зв'язку з тим, що ви депутат провладної в Кропивницькому політичної сили, це дозволяє лобіювати якісь питання і вирішувати їх через там керівника міста, через, скажімо, правлячу верхівку саме в Кропивницькому? Ну, у нас ще не виникало таких питань, які треба лобіювати. Але до моїх ідей, до моїх пропозицій, звичайно, і у виконкомі так ставляться з повагою. Тому що, з однієї сторони, я себе зарекомендувала без підтримки. Тобто, в мене був Женя Жерді, в мене була команда «Хочу тут жити», які, в принципі, отак, знаєте, підхопили вже. В мене за тиждень до вже сідали батарейки, мені здавалося, що ми нічого не встигнемо. Я ще Світлані Листюк давала інтерв'ю, і вона каже, і ви 19-го плануєте відкритись? За цим? Я така думаю, точно, як ми відкриємося? Все, в мене була паніка, але за тиждень мене дуже підхопили, дуже багато хлопців наших військових підключилось, близько 80 людей у нас була ротація, тобто коли ми два піаніно завести, звести, поставити, куди я там придумала, потім зібрати всі меблі, які там були, тобто тут також, наприклад, власник розумів, що це мій вклад. Тобто, в мене не було фінансових вкладень, але це мій людський вклад. Тобто, він зекономив собі на тій роботі, тому що це робили люди, які готові робити з нами просто безкоштовно, розуміючи, що вони створюють і свій простір відпочинку, розвитку, натхнення і затишку. Катя, не маючи великих грошей, можна зробити щось знакове, значуще? Ну, мабуть, можна. Я вже бачу, що можна. Насправді, кожного разу було дуже страшно, але ще Кропхаб нам показав, що це можливо. Тому що у нас, коли ми створювали Кропхаб, він був, це просто розвалене було. Це був колишній склад, колишня хімчистка, потім у нас там був склад. Але люди, також у нас там була ротація близько 60 людей, тобто ми за жодну роботу не платили, окрім як вивезення сміття і таке інше. У нас було 30 тисяч гривень, які ми витратили в перші два тижні на фарбу, на лак, на фарбу, на щось таке, на гіпсокартон, а все інше ми робили своїми руками. Звичайно, ми там якісь свої гроші, там 100, там $200 так з скринічки доставались, але це були все одно невеликі гроші, ми змогли зробити саме тим, що була ідея, навколо якої об'єднались. Я іноді Кропхаб порівнюю з халабудою в дитинстві. Знаєте, коли весь двір збирається, той таще шиферину, та подушки, та там якийсь будиночок, який вже вдома мама хоче викинути. І це все складається в щось затишне, комфортне, де ти відчуваєш тепло і розуміння, що тебе там зрозуміють і підтримують, що ти можеш прийти з якоюсь проблемою, що там хтось тебе там шпульнув чи штрикнув на вулиці, і в тебе вже є банда, яка тебе підтримує. Так, десь ми відчуваємо себе і в Кропхабі, тут кожен має можливість для розвитку і для підтримки ось цієї. Я вам дякую за те, що ви будуєте халабуди до цієї пори і показуєте своїм прикладом, що це можливо, але треба, щоб кожен включився і приніс частинку себе в цю халабуду, і тоді наша спільна домівка стане краще. Ви надихнули. Дякую вам дуже. Дякую вам.